Настав час поговорити про ті випадки, коли артикль не вживається взагалі. Ні «е», ні «е», ні «ве», ніякий. Зовсім ніякий. Існує 5 основних таких моментів. Let's go! Перше. Артикль не вживається, якщо перед іменником стоїть присвійний займенник your, their, my, his, her, our. Наприклад, в реченні it is my book – це моя книжка. Думаючи, чи потрібен нам тут артикль якийсь, ми орієнтуємось на що? Бачимо присвійний займенник my перед іменником. Отже, ніякого артикля тут не буде. Те саме в реченні her sister is a pupil – її сестра – учениця. Her – присвійний займенник. Стоїть перед іменником sister, отже, ніяких артиклів тут не буде. Друге. Артикль не вживається, якщо перед іменником стоїть вказівний займенник. Вказівний займенник на щось вказує. Тобто, це такі слова, як this, these, that, those. Наприклад, в реченні this pen is good. Ця ручка хороша. Вказівний займенник this, іменник pen, ніякого артикля тут не буде. Але не плутайте цей випадок з ось таким реченням. Is this pen? Це ручка? Якщо в цьому випадку ми артикль не ставили, оскільки this виступало в реченні в ролі означення, ручка яка ця, то в такому випадку, в цьому реченні, this виступає в ролі підмета. This is. Це ручка? Легше буде, якщо ви скажете відповідь на це питання. This is a pen. В питанні ви просто переносите is на перше місце і у вас виходить is this a pen. Оскільки в цьому речення this – підмет, а не означення, то артикль потрібен. Третє правило. Артикль не вживається, якщо перед іменником стоїть інший іменник у присвійному відмінку. Як це виглядає? My brother's name is Taras. Мого брата ім'я Тарас. Завдяки оцьому апострофу S у нас вже не просто слово «брат», а брата, братове. У нас іменник стоїть в присвійному відмінку, присвоює. Оце і називається апостроф S, дає оцей присвійний відмінок. Мого брата ім'я, братове ім'я. В такому випадку артикль перед словом name ім'я не потрібен. Ну і ще один випадок для закріплення. My uncle's bag – сумка мого дяді. Оскільки в українській мові ми не кажемо «дядьова сумка», тому при перекладі приходиться трошки слова переставляти місцями. Бо тут можна було сказати «братове ім'я», а от «дядьова сумка» вже не скажеш. Тому при перекладі допускається, що ви слова місцями переставляєте «сумка мого дяді», бо можна сказати «ім'я мого брата». Це нормально, нічого страшного, що ви при перекладі переставляєте щось місцями. Отже, присвійний відмінок, ось він, апостроф «с», мого дяді сумка, значить не буде ніякого артикля. Четверте правило. Артикль не вживається, якщо перед іменником стоїть кількісний числівник. One, two, three, and so on. Приклад. There is one dog in the yard. Там є одна собака у дворі. У дворі є одна собака. Знов таки, при перекладі можна переставляти місцями так, щоб гарніше звучало в українській мові. Ми бачимо кількісний числівник. One. Отже, ніякого артикля тут не буде. There is one dog in the yard. П'яте. Артикль не вживається, якщо перед іменником стоїть заперечення no. I have no dog. В мене немає собаки. Заперечення no – ніякого артикля. Але це не стосується випадків, коли у вас стоїть заперечення not. До прикладу, речення it isn't dog. Це не собака. Тут заперечення not скорочене таким чином, тому артикль тут потрібен. It isn't a dog. Отже, заперечення no – не вживаємо артикль, not –
Вживаємо, якщо це треба. And that's all for now. Learn English, speak English. Bye.